середині другого тисячоліття до нашої ери в Індію прийшли арії. Їх священними книгами були Веди. На санскриті це слово означає «знання». Від нього також походить наше слово «відати», тобто «знати». Веди вважалися джерелом найдавніших та найважливіших знань людства. Вони були написані більше 3000 років тому і складалися з 4 збірників. До кожної збірки входили урочисті пісні, гімни, заклинання, магічні тексти. Також вони містили стародавні міфи. Перші веди писали на бересті та пальмовому листі, а тому вони не збереглися. До нашого часу дійшли лише копії цих текстів, які були зроблені жерцями в 4-3 століттях до нашої ери. Ніхто інший, крім жерців-брахманів, не міг вивчати, пояснювати і вчити ведам. Так говорили самі священні тексти. Багато чого також можна дізнатися про стародавню Індію з 2 великих поем – Махабхарата і Рамаяна. Вони відображають побут, вірування та знання древніх індійців. Поема Махабхарата оповідає про війну між 2 царськими сім'ями – пандавами та кауравами, в яку втручаються боги. Автором її вважають легендарного поета В'ясу. За легендою, записати поему йому допоміг слоноголовий бог мудрості Ганеша. За масштабністю описаних подій Махабхарата не поступається іншій відомій на весь світ Іліаді Гомера. Герой ще однієї давньоіндійської поеми Рамаяна – цар Рама. Одного разу він сватався до прекрасної Сіти. Він переміг в змаганні женихів, і Сіта стала його дружиною. Однак зле чудовисько, демон Ракшас на ім'я Равана, викрав Сіту. Равана відніс красуню на далекий південний острів Ланка. Він хотів одружитися з нею сам, але Сіта опиралася чудовиську. Рама шукав Сіту по всій Індії. В цьому йому допомагав мудрий мавпячий цар Хануман. Цей дивовижний герой володів рідкісною силою, розумом і кмітливістю. Хитрістю Хануман проник в покої Равани і заспокоїв Сіту. Слуги Равани, які виявили Ханумана, підпалили йому хвіст. Але Хануман зміг повернути це проти ворогів Рами. Він підпалив палац і місто Равани. А потім, разом з Рамою, на чолі армії мавп, вторгся в королівство Равани і вступив з ним в бій. Битва була довгою та запеклою. Але в підсумку благородний Рама переміг Равану і воз'єднався із Сітою. Всі його друзі раділи. На честь перемоги Рами над злим Раваною в Індії і в наші дні влаштовують свято, супроводжуючи його театральними виставами про героя Раму, його дружину Сіту і вірного Ханумана. Як видно з цих поем, стародавні індійці обожнювали тварин і поклонялися багатьом богам. Їх давня релігія індуїзм збереглася до наших днів. Більшість населення Індії і сьогодні вірить в своїх древніх богів. Понад 4 тисячоліття тому з багатьох богів на головне місце в індуїзмі висунулися 3. Вони, згідно світогляду індусів, так називають послідовників індуїзму, утворюють нерозривну єдність. Бог Брахма є творцем і правителем світу. Він створив Всесвіт, людей і дав їм закони. Зазвичай його зображують з 4 обличчями, зверненими до 4 сторін світу. Бог Вішну рятує людей від різних лих, таких як потоп. Вішну дуже хороший Бог. Він завжди допомагає людям і всім живим істотам на землі. Так, наприклад, індуси вважають, що періодично він втілюється в живих істот, створюючи так звані аватари. І це саме Вішну в образі Рами переміг злого Равану. Зазвичай Вішну зображують у вигляді людини з блакитною шкірою, одягнену в яскраво-помаранчевий одяг. Бог Шива – грізний носій сил космосу, який як створює, так і знищує. Шива може знищити, а може і врятувати. Зазвичай його зображують танцюючим, багаторуким і багатооким. Його священний танець символізує вічне обертання Всесвіту. Крім 3 головних богів, індійці шанували величезну кількість інших божеств та духів. Більш того, вони вважали, що душа є не тільки в людини, а й у тварини та рослини. Душа кожної істоти вічна. Вона може перебиратися після її смерті в інше тіло. Таке перевтілення називали реінкарнацією. Що буде з душею людини після смерті, залежить від її поведінки протягом життя. Так, душа кровожерливого та жорстокого воїна може переселитися в тіло тигра. Легковажна людина може перевтілитися в бабку або в іншу комаху. Обманщик і шахрай в наступному житті може стати мавпою. За уявленнями древніх індійців, все на світі, в тому числі і людина, підпорядковується певному порядку – кармі. Слово «карма» означає вчинок, дія, яка породжує певний результат. За всі погані вчинки людина буде покарана в наступних життях. Так працює закон карми, закон відплати. Тільки правильно та чесно прожите життя може врятувати людину від цього колеса сансари, вічного переселення її душі. Індуїзм був головною релігією та законом давньоіндійської держави. Все життя давньоіндійського суспільства було підпорядковане релігійним приписам, а варни та кастова система, яка підтримувалась ними, були основою життя в Індії. Найважливішими та шанованими варнами були жерці-брахмани. Їх запрошували в кожен дім, де приносили жертву, їм підносили подарунки. Панування брахманів було настільки великим, що здавалося, що без їх участі життя зупиниться. Але деякі давньоіндійські мудреці так не вважали. У VI столітті до нашої ери у правителя одного з князівств Індії народився син. Принц Гаутама, так назвали хлопчика при народженні, належав до варни кшатріїв, тобто воїнів і правителів, а тому в молодості вів безтурботне життя. Він жив у розкішному палаці і нічого не знав про світ за палацовими стінами. Але одного разу Гаутама покинув палац і був вражений тим, як важко в скорботі і стражданнях живе багато індійців. Він зустрів старого і дізнався, що існує старість. Наблизившись до хворого, принц зрозумів, що людей мучать хвороби. Побачивши похоронну процесію, Гаутама здригнувся, зрозумівши, що всі люди смертні. Принц довго розмірковував над побаченим і зрозумів, що навіть здійснивши земну подорож, повну страждань, людина, згідно з тим, що говорили брахмани, не зможе звільнитися від страждань, а народиться заново для ще більш важкого життя. І тоді принц вирішив, що має щось зробити, щоб полегшити життя людей. Він покинув палац і став аскетом, мандрівником-відлюдником. Подорожуючи по країні, спостерігаючи за життям людей, Гаутама відкрив 4 благородні істини. Перша полягає в тому, що страждають всі на світі. Друга полягає в тому, що причина страждань криється в прив'язаностях і бажаннях людини, в її прагненні до задоволень. По-третє, будь-яка людина, до якої б варни вона не належала, може досягти стану, вільного від страждань. Такий стан називається нірваною. І нарешті, по-четверте, є способи досягти нірвани. Це мудрість, правильна поведінка, відмова від насильства та вдосконалення душі. Коли Гаутама відкрив ці істини, його назвали Буддою, що в перекладі означає «просвітлений». Незабаром у Будди з'явилися послідовники. Вони створили спільноту буддистів. Будда проповідував рівність всіх людей, милосердя, співчуття. Він стверджував, що будь-яка людина може врятуватись від переродження сама. Ні боги, ні брахмани, ні жертвоприношення та жерці не можуть допомогти в цьому. Для того, щоб досягнути нірвани, потрібно відмовитись від життєвих прив'язаностей, пристрастей і бажань та йти правильним шляхом. Згодом вчення Будди поширилось по всій Індії, але не витіснило індуїзм. Через століття його стали дотримуватись і в багатьох інших країнах. Сьогодні буддизм є однією з 3 світових релігій. Серед культур стародавнього світу культура Індії є найзагадковішою і найяскравішою. Відомо, що писемність у стародавніх індійців зародилася в 3-му тисячолітті до нашої ери. Але до сих пір вченим не вдалося повністю розшифрувати ці письмена, Так само, як вони не змогли прочитати і те, що було написано на печатках, знайдених в містах Хараппа і Мохенджо-Даро. У 4-3 століттях до нашої ери у індійців з'явився свій алфавіт. Саме з його допомогою були записані поеми Махабхарата та Рамаяна. Стародавні книги індійці виготовляли з пальмового листя. Листові пластини через спеціальні отвори скріплювали мотузкою. На листях писали чорнилом із сажі, яку розводили в підсолодженій воді. Такою книгою до нас дійшла драматична поема Шакунтала, великого поета Індії Калідаси, перший літературний твір Індії, перекладений на європейські мови. У стародавній Індії були винайдені цифри, якими ми користуємося зараз. Дуже давно вони були запозичені арабами, і лише потім дійшли до Європи, тому ці цифри називають арабськими. Дуже важливим математичним відкриттям індійців став винахід нуля – знака для позначення порожнечі. Сучасна математика не може обійтися без цієї цифри. Крім того, жителі стародавньої Індії знали, що таке дріб, і могли підносити числа до степеня. Вони також успішно розв'язували складні математичні рівняння. З давніх давен індійці накопичували різноманітні знання в області медицини та астрономії. Деякі з цих знань описані в Ведах. Так, наприклад, в текстах Ріг-Веди описані відомі до сих пір ознаки багатьох захворювань і методи їх лікування. Індійці навіть опанували мистецтво проведення хірургічних операцій і мали для цього спеціальні інструменти. Широко розвивалася й астрономія. Ще в 6 столітті до нашої ери індійці встановили точну тривалість року – 365 днів і 6 годин. Крім того, вони знали раніше за всіх народів планети, що Земля є кулею і обертається навколо своєї осі, та що місяць запозичує своє світло в сонця. Особливу увагу індійці приділяли вмінню керувати країною. Мистецтву мудрого управління людьми мала навчати придумана ними гра для царів і воєначальників. Ця гра називалася Чатуранга, а по-нашому – шахи. І ще в стародавній Індії була створена особлива система духовного і фізичного вдосконалення людини – йога. Кожна людина мала постійно працювати над собою, займатися фізичними вправами, вчитись, читати, медитувати, робити добрі справи, ніколи не завдавати шкоди не тільки людям, але й всім живим істотам. І індуїзм, і буддизм забороняють навіть думати погане. Все, що створено індійцями, просякнуте легендами та міфами їх країни. Історії з життя найлюбленіших богів, розказані в Ведах, Махабхараті та Рамаяні, зображували на рельєфах, що прикрашають храми, на картинах, в театральних виставах і навіть в танцях. Стародавні індійці були зразковими будівельниками. Вони зводили прекрасні міста і храми. Неперевершеними прикладами творчості індійських скульпторів і художників є зображення Будди в місті Сарнатх та розписи храмів в скелях і печерах Аджанти.